Верховна Рада прийняла закон, згідно якого звіт про ЄСВ та декларація про доходи буде здаватися одним документом. Про деталі цього закону, а також його нюанси, розкажу в цьому відео, тому дивись це відео до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом, допомагаю підприємцям будувати з юридичної точки зору їхній бізнес. Якщо тобі актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйся на мій канал. Також я консультую в оплатному порядку та надаю юридичні послуги, контактні дані для запиту є на відео та на моєму сайті. Станом на зараз звіт по ЄСВ та декларація про доходи подаються підприємцями в різних документах в різні періоди. Вже давно були ініціативи об'єднати це в один документ, і от нарешті сталося, Верховна Рада прийняла відповідний закон. Даний закон буде поширюватися на всіх самозайнятих осіб та підприємців. Наприклад, якщо ти ФОП, якщо ти нотаріус, самозайнята особа, то, власне, ти будеш здавати вже не два окремих звіти про доходи та про ЄСВ, а це буде здаватися одним документом. В принципі, ці зміни мають бути вкрай актуальні для бізнесу, оскільки вони набагато спростять ведення бухгалтерії. До речі, в окремому відео я вже розказав про те, все, що треба знати ФОПу для того, щоб вести бізнес. Я рекомендую тобі обов'язково переглянути це відео. Станом на зараз невідомо, як буде виглядати бланк оновленого звіту. Закон прийнято, і він зобов'язує Міністерство фінансів розробити нову типову форму ведення звітності. Тому оцей бланк оновлений ми поки що чекаємо. Як відомо, станом на зараз ФОПи першої та другої групи зобов'язані здавати звіт по доходах, а також по ЄСВ один раз в рік. Як об'єднають ці два документи, в принципі, зрозуміло, тому що і так в один період здається два окремі звіти, їх просто потрібно об'єднати. А от на третій групі звіт про доходи здається щоквартально, а звіт по ЄСВ тільки один раз в рік. Як тут все це об'єднають, в принципі, поки що цікаво і незрозуміло. Можливо, звіти також будуть здаватися тільки раз в рік, хоча не факт, що такі зміни будуть, а якщо в подальшому вони будуть здаватися поквартально, то, скоріш за все, частина із звіту по ЄСВ просто поквартально буде залишатися пустою, а один раз в рік потрібно її буде заповнювати. До речі, на моєму каналі я зняв відео про топ-помилки, які роблять фізичні особи-підприємці під час здійснення бізнесу. Якщо тобі це цікаво дізнатися, то обов'язково переглянь те відео. Крім того, як відомо, ФОПи та компанії зобов'язані здавати звіт по ЄСВ за своїх працівників. Прийнятий закон також передбачає, що, власне, цей звіт ЄСВ по працівниках теж буде об'єднаний в один великий звіт разом з декларацією про доходи. Як бачимо, має бути один гігантський документ, в якому буде і декларація про доходи, і декларація по ЄСВ за ФОПа, і декларація по ЄСВ за працівників. Получається один гігантський документ. Хоча, скоріш за все, цей, власне, весь звіт поділять на основну частину та додатки. Хоча, згідно закону, який прийняли про об'єднання всіх звітів, також йдеться і про те, що, власне, бланк звіту мають спростити. Очевидно, що вказувати постійно адресу реєстрації, яка є постійно і так в реєстрі, її легко дістати, в принципі, в звіті нема сенсу. Так само нема сенсу вказувати і про кількість працівників, наприклад, в звіті, якому ти подаєш, бо і так за працівників подаються окремі звіти. Тому, скоріш за все, деякі графи в звіті просто заберуть. Як би не було, застосовуватися, власне, нова форма звітності почне аж з 1 січня 2021 року. До того моменту будуть проводитися тільки всі необхідні підготовчі роботи для зміни, власне, адміністрування зі сторони податкової, підготовки типового бланку, форми звітності і так далі. Крім того, з 1 січня 2021 року буде застосовуватися в повній мірі новий закон про касові апарати, про РРО. Я вже зняв про нього відео та опублікував на своєму каналі. Рекомендую тобі обов'язково переглянути цей крутий матеріал. Якщо в тебе є якісь запитання по веденню ФОПа чи по веденню бізнесу в Україні загалом, по бухгалтерії, я завжди радий проконсультувати тебе в індивідуальному оплатному порядку. Контактні дані є на відео та на моєму сайті. Пиши коментарі, я обов'язково відповім. Став лайк, підписуйся на канал, став дзвіночок в цьому відео, щоб не пропустити нові класні відео, а також розкажи друзям про цей канал та це відео. Переглянь інші відео, що є на моєму каналі.